У нас багато запитань. Поясніть, що це був за закон? Відповіді на які завжди на часі. Ефір Українського радіо «Запоріжжя» триває. В студії Олександра Пашненко та Юлія Сафронова. Наші вітання. Чи продовжує підтримувати громади Запорізької області цьогоріч програма «Добре»? Дізнаватимемося в сьогоднішньому випуску «На часі». 3 листопада 2023 року організація Global Communities підписала меморандум про співпрацю та взаємодію з Запорізькою обласною адміністрацією. Минуло 5 місяців, ми вирішили дізнатися, чи підтримує і сьогодні програма USAID «Централізація» приносить кращі результати та ефективність громади нашої області. Програма USAID «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність, скорочено добре. 9-річна програма, що виконується Global Communities і фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. В Україні програма «Добре» розпочала роботу з 2016 року. Першочергова мета – допомогти територіальним громадам скористатися можливостями та подолати виклики, пов'язані з децентралізацією. А саме, сприяти відкритому та дієвому самоврядуванню та активному і ефективному залученню громадян до прийняття рішень і вироблення політик. Протягом перших 6 років програма «Добре» тісно співпрацювала з сотнею тергромад. Восени 2022 року USAID продовжило програму «Добре» в Україні ще на 3 роки, надавши додаткового фінансування в розмірі 40 мільйонів доларів США. Впродовж цих 3 років «Добре» тісно співпрацює з 60 територіальними громадами з 10 областей України, в тому числі Запорізької. З лютого 2022 року програма «Добре» надає громадам, наближеним до зон бойових дій, матеріальну допомогу для задоволення їх нагальних потреб. Йдеться на сайті децентралізація.ua. Чи продовжується нині співпраця «Добре» з громадами нашої області з огляду на те, що зросла кількість обстрілів підконтрольних населених пунктів, а частина тергромад усе ще лишається під російською окупацією? Це і не тільки питання, власне, поставимо заступнику директора програми USAID «Добре» Максиму Бурдавіцину, котрий з нами на телеграм-зв'язку. Пане Максиме, добрий день. Добрий. Взагалі, проект «Добре» в Україні вже доволі давно і тільки зміцнює свої позиції. Чому, якщо можна так питати, навіть повномасштабна війна не налякала проект? Насправді, засновником нашого проекту і основним донором є Агентство США з міжнародного розвитку, наші американські надійні партнери. І це саме вони прийняли рішення спочатку продовжити проект «Добре», який мав би бути завершений у 2022 році. Потім було виділено додаткове фінансування саме в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Тому відповідь дуже проста, тому що наші американські партнери прийняли рішення більше допомагати Україні. А як от повномасштабна війна вплинула на зміни всередині самого проекту? Так, дуже вплинула повномасштабна війна. Я пам'ятаю перші дні повномасштабного вторгнення, і хочу зазначити, що наш проект навіть жодного дня не було, щоб ми припинили свою роботу. Ми працювали з першого дня і не припиняли роботу жодним чином. Перші місяці було дуже важко, тому що ми не знали, як буде далі розгортатися події. І з перших днів наші партнерські громади, а ми працюємо, маємо партнерські громади в 10 областях України, як на сході, на півночі, в центрі, так і на заході, почалась допомога. Іноді вона була просто волонтерська допомога. Громади західного регіону активно почали приймати людей, які виїжджали з громад, які потрапили під обстріли, які потрапили під тимчасову окупацію і так далі. Це були перші такі важкі, перший місяць, можна сказати, важкий. Але далі ми вже більш системно почали працювати. І основною зміною, скажімо так, в нашій програмі було те, що донором, як я вже зазначав, Агентством США з міжнародного розвитку, було прийнято окреме рішення виділити майже 6 мільйонів доларів на матеріальну підтримку постраждалих громад, саме на ліквідацію наслідків збройної агресії проти України. І зараз ми продовжуємо надавати таку підтримку, зокрема і громадам, які є нашими партнерами в Запорізькій області. А скажіть, будь ласка, скільки нині таких громад, якщо порівнювати з мирним часом, їх зменшилось чи збільшилось? Наразі зараз у нас є 10 партнерських громад, я можу назвати кожну. І кожна для
нас важливо. Це Васильівська громада, Веселівська громада, Гуляйпільська громада, Комиш-Зарянська громада, Кушугумська, Оріхівська, Пологівська, Чернігівська, Широківська і Якимівська. Збільшилось до повномасштабного вторгнення. В нас було 4 партнерські громади, і, скажімо так, ми недовго працювали. Тобто, ми майже з цими 4 громадами тільки почали співпрацю. Але після повномасштабного вторгнення ми додавали партнерських громад. Відповідно, більше виділено було фінансування. У цих 10, ви розумієте, частина цих громад зараз перебуває в тимчасовій окупації, але ми все одно з ними співпрацюємо. Вони релоковані наразі. Якраз хотіла спитати, як співпрацюєте, адже частина громад в окупації, і ви почали пояснювати. Тобто ви співпрацюєте саме з цією частиною, з адміністративною частиною, яка релокована, так? Якісь їм щось обіцяєте, чи щось вже реально допомагаєте? Реально допомагаємо всім 10, незалежно від того, тимчасово окупована чи ні. Ті, які тимчасово окуповані, як я вже зазначив, вони релоковані, вони всі на території Запорізької області. Я не буду казати, де вони, куди вони їх релокували, але ми все знаємо. Співпрацюємо з адміністраціями, військовими адміністраціями, які створені, скажімо, на базі тих громад. І якщо говорити про гроші, то наразі для цих 10 громад вже надано допомоги приблизно на 1 мільйон доларів США. Це допомога в основному технікою. Ми поставили 10 екскаваторів, генератори електричні, ручні електроінструменти, офісні меблі, обладнання офісне для адміністрації окупованих громад, зокрема, тому що їм треба було якось облаштовувати свій бит. Ну і інші. Тобто таку матеріальну допомогу ми вже 10 громадам надаємо. Пане Максиме, ви згадали релоковані громади, з якими співпрацює добре. Ми розпитали Пологівського міського голову Юрія Коноваленка про підтримку від програми. Пропоную послухати. Ми розпочали цю роботу ще в 21-му році. І до війни ми зробили дуже багато роботи. Величезна була їхня підтримка в плані допомоги розробки стратегії. Ми розробили дуже багато проєктів, багато нормативних документів. І почали впроваджувати так звані тверді проєкти. Тверді проєкти передбачали отримання конкретних коштів на наш розвиток. Запровадили до початку війни, наприклад, поіменне голосування електронне і проведення сесії в режимі онлайну. Це допомога нам була. Ми зробили швидкий грант. Ми на нашому стадіоні, який ми реконструювали за підтримки програми «Добре», встановили повністю стільці гарні. Ми отримали ще частину допомоги від програми «Добре» для молодіжного проєкту. Для розвитку бізнесу закупили в паркову зону павільйони для торгівельних майданчиків. Ми вже стояли на межі, щоб нам повинні були завести на 1,5 мільйона обладнання медичного. Ми за свої кошти зробили ремонт в лікарні. Це величезна допомога була, яка, на жаль, 24 лютого зупинилася. Але програма «Добре» нас не залишила після того, як ми релокувалися, виїхали до Запоріжжя. І апарат, міська рада працює, наші комунальні установи, заклади знаходяться тут, і школи, і садочки, і охорона здоров'я. Тобто ми здійснюємо, продовжуємо свою роботу. І програма «Добре» підставила нам плече. І такі актуальні на той момент, 23-го року, допомога заключалася в забезпечені робочих місць працівників міської ради. Тобто нам надали ноутбуки, нам надали там МФУ, ми могли забезпечити собі робочі місця. Потім хвиля пішла блекаутів, нас забезпечили, нам надали допомогу і генератори, і зарядні станції. Тобто ми таким чином практично не відчували на робочих місцях цих перебоїв. Ще один напрямок, який ми співпрацювали, я дуже радий, що ми, мабуть, одна з окупованих територій, ми заявилися з програмою підтримки бізнесу і отримали на 1 мільйон гривень обладнання, яке ми зараз ремонтуємо приміщення, встановимо. Це швейна майстерня, де професійне обладнання буде для того, щоб наші жителі, які виїхали сюди, могли себе самореалізувати. Ми вже знаємо наших швей, які зможуть заробити для себе якусь копійку. Тобто це кравчині, які переїхали із Поліг і знаходяться тут. Більше того, ми зможемо, наприклад, надати якусь соціально-гуманітарну допомогу. Там будемо шити якийсь простий одяг, ті ж самі прапори, десь для військових, десь для шпиталів. Тобто це величезна допомога. Ми вже це обладнання отримали. Ну і останнє, надали вже нам комунальну техніку. Що мається на увазі? Ми отримали екскаватор, вартість якого майже 3 мільйони, GCB екскаватор. Тобто він у нас сьогодні стоїть і чекає часу поїхати і почати наводити лад в пологах.
Тобто він стоїть де саме? В Запоріжжі? В Запоріжжі на офісі у нас є місце зберігання, так ми його. Але ж техніка, якщо її не експлуатувати, вона теж псується, виходить з ладу, то як ви її десь в оренду здаєте? Чи... Ну, ми почнемо з того, що ми її тиждень назад отримали. Як тільки ми її оформимо, так, програма добре погодила нам можливість використання цього обладнання, погодила, щоб ми можемо в Запоріжжі, якщо буде потреба там в Запоріжжі для такого, ми спілкуємося з нашими громадами Запорізького району. Якщо їм треба буде, ми обов'язково їм надамо для того, щоб можна було скористатися цією технікою. Ну, по-перше, техніка, яка буде стояти, вона так швидко не зіпсується, але коли буде необхідність такого використання, ми її будемо використовувати. До речі, ми зараз, маючи там офіс і приміщення, де ми отримуємо гуманітарну допомогу, там контейнера розвантажуємо, то ми його теж зможемо використовувати, ми його будемо використовувати. Але головне наше все-таки бачення, що не сьогодні, завтра, післязавтра ми поїдемо, і ця техніка буде наводити лад в пологах. Пологівський міський голова Юрій Коноваленко розповів про співпрацю з програмою «Добре», яка розпочалася до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і триває і нині, коли саме місто Пологи окуповане ворогом. А на зв'язку зі студією заступник директора програми USAID «Добре» Максим Бордавіцин. Говоримо про те, яку допомогу отримують, зокрема, громади Запорізької області, що співпрацюють з проєктом. Пане Максиме, а як обирали ці громади? За яким принципом? Лише їхнє бажання чи все-таки були якісь певні критерії? Певні критерії. Перших 4, які були до повномасштабного вторгнення, ми обирали на конкурсних умовах. Тоді проводили конкурси, вони подавали заявки, ми їх вивчали, незалежна комісія їх оцінювала, і таким чином вони потрапляли в нашу програму. Але з початком повномасштабного вторгнення ми обирали громади за ступенем ушкодженості, за кількістю ВПО. Ну, по назвах громад ви можете самі здогадатися, які саме потрапили до нас. Тобто це громади, які були, на нашу думку, найбільш уражені. Але, звісно, їх більше. І ми розуміємо, що їх значно більше. Є інші, теж вони страждають. Але, ну, скажімо так, у нас був певний ліміт, і тому ми обрали саме ці громади, які я зазначив. Пане Максиме, ви назвали серед громад, з якими співпрацюєте, зокрема, Гуляйполе. Це одна з громад, що максимально наближена до лінії бойового зіткнення. Вона дуже багато обстрілюється. Допомога таким громадам відрізняється від допомоги, скажімо, ті же Широківській громаді, ті же Кушугумській громаді, які віддали від лінії бойового зіткнення. Так, саме, скажімо так, для Гуляйпільської громади ми більше надаємо допомогу для ліквідації наслідків війни. Так, як я і зазначив, там якась техніка, генератори, інструменти і так далі, для роботи комунального підприємства. Ну, я просто вражений, просто вам один приклад приведу, саме про Гуляйполе. Там майже не залишилось мешканців, майже всі виїхали. Але голова військової адміністрації, голова Гуляйпільської громади залишається там. І навіть комунальне підприємство, яке там залишається, воно працює. Під цими обстрілами медичні працівники, вони там працюють. І коли поставили питання, що давайте все ж таки якось вивозити сміття з громади, бо воно накопичується і в такій розрухі, то двірники прості, їм було дуже важко там залишатися. Але вони сказали, якщо ви нам дасте бронежилети, ми будемо працювати. І це питання вирішили. І люди під обстрілами збирають сміття, вивозять сміття і підтримують санітарний порядок, незважаючи на те, що там майже руїни і майже нічого не залишилося. Це просто свідчить про той героїзм, який мають місцеві люди, які там працюють. Щодо громад, які віддалені, так, трошки відрізняється, тому що з цими громадами ми маємо можливість трошки більше, розширеніше працювати. Ну, наприклад, з ними ми вже, ви зазначили Широківську громаду, з такими громадами у нас вже є можливість реалізовувати проекти місцевого економічного розвитку, тобто проекти підтримки бізнесу, малого в основному бізнесу. Наприклад, в Широківській громаді ми зараз в процесі реалізації демонстраційного сервісного технічного простору майстерні для профорієнтації молоді та стимулювання підприємництва. Це таке, скажімо, міні-майстерня, міні-СТО для ремонту автомобілів, для якого ми закуповуємо обладнання, а громада шукає приміщення і встановлює обладнання, плюс фахівців, які будуть проводити навчання для молоді, які хочуть в майбутньому отримати спеціальність і ремонтувати автомобіль. От такий проект для Широківської громади. Він ще не завершений, але я сподіваюся, дуже скоро ми його завершимо. Пане Максиме, на сьогодні наш ефірний час добігає кінця. Пропонуємо продовжити розмову наступного тижня. Друзі, на зв'язку зі студією був заступник директора програми USAID «Добре» Максим Бордавіцин. Вислухали програму «На часі». Для вас працювали Олександр Пашненко та Юля Сафронова. Почуємось.
У нас багато запитань. Поясніть, що це був за закон? Відповіді на які завжди на часі.